Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цієї суботи. На нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися стабільно напруженою, але повністю контрольована ЗСУ. Всі наші частини діють злагоджено та мужньо. За інформацією оперативного командування «Південь», з виявленням підготовки противника до проведення контратаки в напрямку Брускінське-Білогірка біля Давидооброду, нашими силами нанесено вогневе враження, противник відмовився від виконання завдання. Також за результатами роботи наших ракетно-артилерійських підрозділів підтверджено вогневе враження пункту управління батальйонної тактичної групи 34-ї окремої мотострілецької бригади окупантів в Брускінському та знищено склад ворожих боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів в Береславському районі Херсонської області. Окупанти варварськими обстрілами продовжують терор мирних громад та населення. В Нікопольському районі вночі окупанти СРСЗВ «Град» вдарили 80 снарядами по місту Нікополь та по Червоногригорівській громаді. У Нікополі зруйновано один приватний будинок, пошкоджено 15 приватних будинків, господарські будівлі, електромережу. Також є руйнування на двох підприємствах. Без втрат. І це найголовніше. Вдень орки обстріляли Криворізький район. Ворог вгатив по селам Велика Костромка та Мар'їнське Зеленодольської громади. У Великій Костромці пошкоджено будівлю дошкільного навчального закладу, приміщення приватного підприємства і лінію електропередач. У Мар'їнському, яке обстріляли з ураганів, пошкоджено кілька житлових будинків та господарські споруди. Також були обстріляні прикордонні території Широківської та Апостолівської громад. Слава Богу, ніхто з людей не постраждав. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Інфраструктура міста працює в нормальному штатному режимі. Шановні земляки, в умовах воєнного стану ми продовжуємо допомогу криворіжцям. Вже 84 тисячі криворізьких родин із найбільш незахищених верств населення отримали безкоштовні продуктові набори від міста за бюджетний кошт Криворізького міського бюджету. Разом з міською владою ми переглянули список категорій населення, які потребують підтримки і допомоги в цей складний час, і прийняли рішення про його розширення. Перелік розширено до 37 категорій замість 26. Відповідно, з 1 серпня ще майже 30 тисяч криворізьких сімей матимуть можливість отримати безкоштовні продуктові набори. Повну інформацію про категорії, пункти видачі, їх адреси і час роботи ви можете подивитися у мене на Фейсбуці або Телеграм-каналі «Постом раніше». Шановні земляки, не потрібно хвилюватися, прокидатися рано та займати черги на пунктах в перші дні. Гарантую, всі, хто мають право на отримання продуктових наборів, обов'язково їх отримають. У зручний для вас час будь-який день. Сьогодні їздив містом, багато криворожан в парках, біля фонтанів, майже як у мирному житті. Але не забувайте, що поряд фронт. І таке майже мирне життя – це результат величезної праці багатьох людей, героїзму та подвигу наших воїнів. Як і раніше, дотримуємося всіх правил військового стану, комендантської години та особливо повітряної тривоги. Віримо у наші Збройні Сили та нашу перемогу. Тихої вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!